Блакитні шоломи на Донбасі – усе більше аргументів для введення миротворців в Україну. У Хмельницькому взяли під варту ватажка банди, яка тероризувала містян. Готуємося до похолодання. У Карпатах випав перший сніг. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новин я, Олександр Васильченко. Добрий день. Троє бійців постраждали від вибуху міномету «Молот». Про це повідомляють волонтери та низка медіаресурсів. У штабі операції об'єднаних сил нам підтвердили цю інформацію, але без будь-яких подробиць. Про місце інциденту, причини вибуху і стан травмованих військові пообіцяли повідомити пізніше. Це вже не перший такий випадок із мінометом «Молот» за останній час. Найгучніший з них стався у липні цьогоріч на Рівненському полігоні під час навчань. Тоді троє контрактників загинули і ще дев'ятеро зазнали поранень. Петро Порошенко після трагічного інциденту заборонив використання на тренуваннях міномету цього типу до з'ясування всіх обставин. Без втрат минула доба на Сході. Російські окупанти майже три десятки разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Біля Золотого, Пісків і Мар'янки противник вів прицільний вогонь із мінометів калібру 120-182 мм. По захисниках Водяного бойовики цілили з БМП. Українські армійці змушені були відповідати. За даними розвідки, одного бойовика знищено, чотирьох поранено. Неспокійна ситуація і в Зайцевому, на півночі від окупованої Горлівки. Там побувала наша знімальна група. З терикону по нам велося вогонь з СПВ, коли ми рухались в колоні. Ще на під'їзді до селища Зайцеве ворог почав гатити з протитанкового комплексу. Армійці зафіксували кілька розривів. Нам пощастило, заряди були не осколкові. Отаке тут перемир'я, кажуть солдати. Ну, как видите, да, то есть вы сами на себе это прочувствовали, поэтому как бы тут уже не со слова, а на практике вы сами можете увидеть, как это перемирие происходит и придерживается. Щодень то нові обстріли. Стрілецька зброя і міномети. Окупанти б'ють із заборонених калібрів, немов за розкладом. Бійці кажуть, інколи можна годинник звіряти. Буває кожен день, буває через день, тобто з определеною регулярністю. Чаще всього вночі, от було таке, що утром, кілька днів підряд, вилазили і стріляли в одну і ту ж час, 5:20-5:30 приблизно. Костянтинові 21, родом з Чернігова. В армії вже 3 роки. На фронт пішов одразу після школи. В окопі хлопця ми застали із ручкою та зошитом. Каже, війна – то не привід закинути навчання. Він заочно вчиться у педуніверситеті на факультеті початкової освіти. Домашні завдання отримує телефоном. Сидів, писав конспект на свою зимнюю, на зимнюю сессию, то есть мне его сдать надо. Сидел, писал, и как раз начала стрелкотня работать, вот прямо по мешкам прилетела. Отлаживаешь конспект, берешь автомат, да? Ну как, что? Подумал, да чего отвлекаться. Дальше сижу, пишу конспект. В окопах на цій позиції чимало зовсім молодих. Дмитро родом з Антрацита, що на Луганщині. Там і закінчував школу 2015-го. Нині це місто під окупантами. Каже, від учителів наслухався маячні про молоді недореспубліки, але пішов воювати за Україну. Переконує, серед тамтешньої молоді багато таких, як він. Вони чекають, сподіваються, зараз переписуюсь там з ребятами. Вони чекають, коли ми вже прийдемо. Сподіваються, чекають, вірять в нас. І хлопці певні, перемогу України наближатимуть саме вони. Підписали контракт до кінця особливого періоду. З Донецької області. Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. США мають вести переговори щодо конфлікту на Донбасі безпосередньо з Росією, заявив спецпредставник Держдепу з питань України Курт Волкер в інтерв'ю радіостанції «Ехо Москви». За словами дипломата, у Сполучених Штатах є точна інформація про кількість, організацію і склад регулярних підрозділів російських збройних сил на сході України. Через них відбувається фінансування та командування так званими республіками. Також Волкер підтримав ідею вести миротворчу місію ООН на Донбас. Зауважив, до неї могли б долучитися військові Швеції, Фінляндії, Австрії, Білорусі, Сербії та Туреччини. Ідею миротворчої місії на Донбасі просуватиме Петро Порошенко на полях Генасамблеї ООН. Уже завтра президент України виступить з промовою під час загальних дебатів. Глава держави має сформулювати пропозиції Києва щодо конкретних заходів для початку формування миротворчої місії, незважаючи на протидію Москви.
Тим часом сьогодні у Нью-Йорку на Генасамблею збираються світові лідери. Докладніше розповість Дмитро Анопченко. Будинок ООН в оточенні силовиків, сотні поліцейських, агенти Secret Service, охорона перших осіб США. Територія на кілька кварталів перекрита, прохід тільки учасникам зустрічей. На узбіччі автівки з піском, аби уникнути найменшого шансу, що терорист на вантажівці спробує прорватися до Об'єднаних Націй. Такі заходи безпеки тут щороку, у вересні, коли на високі дебати Генасамблеї прибувають сильні світу цього. І завдання у них завжди два – виступити з ООНівської трибуни, адже ті слова тисячі журналістів, які висвітлюють подію, миттєво рознесуть по всьому світу, і зустрітися на полях Генасамблеї, оскільки всі колеги-президенти все одно вже приїхали. Двосторонні зустрічі Дональда Трампа тривають ще й з понеділка. Він бачився вже, зокрема, із Макроном. Сьогодні ж буде одним із перших, хто відкриє дебати і говоритиме про виклики для світу і для Америки, зокрема, і корейську проблему. Усе виглядає так, що ми незабаром проведемо другий саміт. Кім написав мені шляхетного листа, просить про нову зустріч. І ми це зробимо. Виступ українського президента за розкладом у другій половині дня середи, але він публічно озвучить позицію країни вже сьогодні. Генеральний секретар ООН скликає поважних учасників на спеціальне засідання щодо миротворчих операцій, і Петро Порошенко має сформулювати пропозиції Києва щодо того, як, попри протидію Москви, нарешті зробити конкретні кроки для того, аби миротворчу місію для Донбасу почати формувати. Серед зустрічі президента, а їх буде понад 10, відзначу сьогоднішні перемовини із головою Європейської ради Дональдом Туском і завтрашні із турецьким президентом Ердоганом. Цього року візит уперше не обмежиться лише відвіданням Нью-Йорку, як було завжди. Є ще і вашингтонська частина, в якій і офіційні заходи, і неформальні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Олег Сенцов став почесним громадянином Парижа. Про це повідомила мер французької столиці Ан Ідальго у своєму твіттері. За її словами, міська рада Парижа одностайно підтримала відповідне рішення. Ідальго висловила захоплення мужністю Сенцова і зазначила, кампанія на підтримку незаконно ув'язненого українця триває. У Хмельницькому таки взяли під варту ватажка банди, що впродовж 2 років залякувала містян. На їхньому рахунку і шахрайство, і вимагання, а також злочини проти волі та свободи людей. 5 підозрюваним суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою, ще 2 розшукують. Наші кореспонденти докладніше. Цей будинок розташований в самому центрі Хмельницького. Тут живуть лише пенсіонери. Вони і стали першими жертвами зловмисників. Забрали квартиру без грошей і документи забрав. Він зробив собі дарственне. Я не поняла нічого. Я, во-перше, не бачу, во-вторых, глуха. Я не могла. Інших мешканців будинку, яких ошукати було складніше, вимагачі почали просто виживати з квартир. Вимикали світло, газ, перекривали воду, трощили стіни. Вони двом сусідкам винесли стіну, вломились в квартиру, потрощили все кувалдами, відбойними молотками. Було явне запугування і требування продати поза дуже пониженою ціною. Залякані люди звернулись до правоохоронців, і коли кривдників затримали, з'ясувалося, на їхньому рахунку вже більше ніж 10 скоєних злочинів. Вони викрадали людей, вимагали у людей грошові кошти, а також майнові права на суб'єкти підприємницької діяльності. Тобто всі ці дані злочини є злочинами особливо тяжкими. Зараз кримінальне провадження налічує понад 20 томів. Допитано більш як сотню свідків, 12 потерпілих, проведено 10 судових експертиз. Правоохоронці встановили, що бандою керував місцевий кримінальний авторитет, який мав подвійне громадянство. Група ця злочинна була під керівництвом 37-річного хмельничанина, який раніше вже був судимий за скоєння майнових злочинів. Цей чоловік підібрав собі 7 спільників, він сам визначав злочини, розподіляв ролі у цій групі. Попри зібрані докази та оголошену підозру, ватажок своєї провини не визнає. Хай суд доказує. Я щось повністю не знаю. Та хоч 100 епізодів. Досі Ярослав Сікорський перебував під цілодобовим домашнім арештом. Суд змінив йому запобіжний захід на тримання під вартою.
Упродовж 2 місяців ватажок та 5 членів злочинного угруповання перебуватимуть у слідчому ізоляторі. Ще 2 затримати не вдалося, їх оголосили в розшук. Усім підозрюваним інкримінують одразу 3 статті, які передбачають позбавлення волі строком до 12 років. Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал «Інтер», Хмельницький. На Одещині поліція посилює заходи безпеки через напад на громадського активіста Олега Михайлика. У регіоні створять моніторингову групу, яка працюватиме з громадськими організаціями. Про це домовилися під час оперативної наради першого заступника голови Нацполіції В'ячеслава Броськіна з правоохоронцями області. Мета роботи цієї групи – припинити будь-які спроби тиску, залякування та розправи над патріотичними і громадськими організаціями Одещини. Крім того, в регіоні спільно патрулюватимуть поліція і Нацгвардія. Нагадаю, на одеського активіста Олега Михайлика напали в суботу ввечері з вогнепальними пораненнями. У стані клінічної смерті його доправили до лікарні. Зараз потерпілому вже краще, але попереду ще операція. Поліція має 5 версій щодо нападу. Крім громадської діяльності, Михайлика правоохоронці не відкидають і особистих мотивів зловмисників. Автомобіль, набитий ящиками патронів, затримали у Рівному. Водій привернув увагу патрульних тим, що перетнув подвійну суцільну смугу. У машині було ще 4 пасажирів. Авто зупинили і обшукали. З багажника дістали ящики з набоями різного калібру. Загалом понад 1000 боєприпасів. За словами поліцейських, кермувальнику 19 років, він намагався переконати правоохоронців, щоб патрони знайшов. І сам віз їх до відділку, щоб здати. Авто мало рівненську реєстрацію, проте у багажнику поліція знайшла іноземні номери та наркотики. Ми зараз можемо бачити арсенал патронів різних, і в тому числі пакет, згортку цього пакета, він був захований в пакет з фруктами, з грушами, і там виявили, на патрульні виявили речовину, схожу на наркотичну. Тобто це конопля попередня. Кримінальну справу за фактом масового отруєння жителів Тернопільщини агрохімікатами досі не відкрили. У поліції заявили, не можуть цього зробити, бо ще немає результатів експертизи Держпродспоживслужби. Нагадаю, 2,5 сотні жителів села Івани Пусти, серед них майже 1000 дітей, отруїлися минулого тижня. Після того, як місцева агрофірма обробила поля соняшника. Усім потерпілим надали меддопомогу і відпустили додому. Фахівці обласного лабораторного центру виявили порушення у обробці сільгоспкультур, зокрема, не дбали поводження з гербіцидами. Народні депутати вже вимагають від агрохолдингу компенсувати постраждалим вартість лікування. В Україні зростає кількість хворих на кір. За останній тиждень занедужало понад 500 осіб. Найбільше в західних областях на Львівщині, Івано-Франківщині та Закарпатті. Детальніше про ситуацію розкажуть мої колеги. Івано-Франківська обласна інфекційна лікарня. З діагнозом кір тут майже 20 пацієнтів і більшість діти. Хворіє непривитий прошарок населення, ті діти, які не отримали ще щеплення, ті вже дорослі діти, які колись не отримували. І тому така ситуація спостерігається. Невакцинованих дітей взагалі не мали б допускати до навчання в школах та садочках. Такі рекомендації Мінохорони здоров'я на початку вересня розіслало у всі регіони. У школі номер 7 Івано-Франківська про них знають. Та все ж учнів без щеплення, а їх близько 10% на заняття пускають. Цю інформацію ми довели до батьків. Того року була дуже проведена велика робота з батьками. Дуже багато батьків привили своїх дітей. Деякі батьки дуже всі бояться якоїсь індійської оцеї прививки від кору, чекають якоїсь кращої. Не виключаю, що допоки батьки чекатимуть кращого препарату, закінчиться і той, що є. Адже запаси обмежені, кажуть в міському департаменті охорони здоров'я. А для дорослих вакцин взагалі немає. Ми просто маємо частіше звернення дорослих осіб про те, що вони б хотіли щепитися проти кору, паротиту і краснухи. На жаль, поки що ця вакцина є тільки в дитячих і тільки для дітей. Окрім Прикарпаття, багато хворих і на Львівщині. У трійці лідерів із Закарпаття. В селі Гордон Мукачівського району кір підхопили відразу 20 учнів. Через це в школі оголосили карантин і скасували навчання до середини жовтня. Загалом по країні кількість інфікованих сягла понад 30 тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я назвала Україну лідером із захворюваності серед європейських країн. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
На Сумщині на хабарі викрили голову лікарсько-кваліфікаційної комісії. Він вимагав від місцевого жителя, учасника АТО, 140 тисяч гривень. Натомість обіцяв посприяти в отриманні групи інвалідності, на яку чоловік і так мав законне право. Здирника правоохоронці затримали на гарячому під час одержання частини суми. Відкрито кримінальне провадження. Підпільну нарколабораторію викрила СБУ на Київщині. Незаконний бізнес у себе на дачі облаштували троє жителів столиці. За інформацією слідчих, вони щотижня виготовляли 1,5 кілограма амфетаміну. Товар збували на території області. Під час обшуку у них вилучили психотропи та обладнання на понад 500 000 гривень. У Карпатах випав перший сніг. Засипало ще напередодні по обіді. На горі Піп-Іван сніговий покрів сягає більше як 5 сантиметрів. Рятувальники нагадують туристам, аби ті не забували теплі речі, збираючись у похід. Уже завтра у більшості областей України, крім півдня та сходу, синоптики прогнозують сильне похолодання. Подекуди температура вночі опуститься до мінус 5. Також очікуються дощі та потужний вітер до 20 метрів на секунду. ЦРУ посилить розвідувальну роботу щодо Росії. Директор відомства Джина Гаспел заявила про збільшення розвідданих стосовно так званих складних цілей. Під ними мають на увазі Росію, Північну Корею, Іран і Китай. Зокрема, планується збільшити кількість агентів відомства за кордоном та посилити їхню мовну підготовку. Цю мету згадував і її попередник Майк Помпео. Президент Фінляндії виступає за перегляд законодавства через загрозливу діяльність російських компаній. Він вважає за необхідне оновити закони, аби влада могла втручатися у купівлю-продаж нерухомості, якщо йдеться про державну безпеку. Цими вихідними неподалік міста Турку фінська поліція провела велику спецоперацію, влаштували трус у компанії, наближеній, за даними місцевих ЗМІ, до російського бізнесмена. Його діяльність пов'язують з ФСБ. Росіянину закидають відмивання грошей у міжнародних масштабах. Підозрюють, його фірма скуповувала стратегічно важливі землі, щоб підготувати ділянку для під військову гавань для розміщення та ремонту російських підводних човнів у Балтійському морі. Парламент Норвегії обшукали через підозри у встановленні прослуховування росіянами. Минулого тижня Служба безпеки Норвегії затримала громадянина РФ Михайла Бочкарьова. Його підозрюють у шпигунстві. Чоловік брав участь у міжнародному семінарі, присвяченому цифровим технологіям, який відбувся у приміщенні парламенту. Норвезькі спецслужби також перевірять, чи не намагався росіянин зламати мобільні телефони депутатів та інших учасників семінару. За даними місцевих ЗМІ, Бочкарьов погодився співпрацювати з Норвезькою службою безпеки. Карати по-новому. В ЄС мають намір домовитися про створення нового механізму санкцій через застосування хімічної зброї. Про це представники країн-членів ЄС говоритимуть завтра у Брюсселі. Передбачається, що такі санкції механізм допоможе швидше запроваджувати обмежувальні заходи щодо конкретних осіб через замороження їхніх активів та заборону в'їзду до ЄС. Євросоюз планує створити фінансову структуру, щоб обійти американські санкції проти Ірану. Про це заявила верховна представник ЄС зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні у Нью-Йорку після зустрічі з посланцями Великої Британії, Франції, Німеччини, Росії, Китаю та Ірану. 2015 року ці держави разом зі Сполученими Штатами уклали план дії, що передбачає обмеження Тегераном ядерної програми в обмін на зняття санкцій. Цьогоріч США ввійшли з угоди та вимагали від союзників припинити купувати іранську нафту. Однак нині партнери США по ядерній угоді переконані, що Іран її виконує, тож європейські компанії мають право торгувати з країною. Рятувати їжу зі смітника взялися у шведському місті Мальме. Там відкрили заклад, де готують з продуктів, які могли б опинитися на звалищі. Чим корисний цей екологічний проєкт та як ще в місті дбають про довкілля? Дивіться далі.
У цьому закладі в місті Мальме готують незвичайні страви. Виглядають неїдки апетитно, тож одразу і не скажеш, що інгредієнти для них буквально врятували зі смітника. Дуже-дуже смачно. Я тут вже багато чого спробував. Усе подобається. Власник ресторану Ерік Андерсон вирішив боротися з надлишком харчових відходів. Виявилося, магазини позбуваються якісних товарів, у яких є мінімальний брак. Наприклад, продукт у пошкодженій упаковці або овоч чи фрукт негарної форми. Деякі прострочені товари усе ще можна використати. Утім, вони все одно опиняються на смітнику. Адже це дешевше, аніж давати їм друге життя. Візьмімо, до прикладу, м'ясо. Корову годують, вирощують, забивають, пакують м'ясо, надсилають у супермаркети. А ті не продають його і викидають. Я цього не розумію. Продукти в ресторан поставляють щодня різні. Доводиться підключати фантазію і готувати з того, що є. І меню наперед не продумаєш. Сьогодні нам привезли полуницю, абсолютно нормальні, не зіпсовані ягоди. За даними ООН, третину усіх продуктів харчування у світі, а це більше мільярда тонн щороку, викидають виробники, продавці і споживачі разом. Це не лише додає сміття на звалищах, а ще й означає, що ресурси для виробництва продуктів використали дарма. Ідею боротися з цією проблемою ощадливі шведи підтримують. Для сталого розвитку і збереження довкілля це прекрасна ідея. Такий заклад – саме те, що нам потрібно сьогодні, адже ми викидаємо занадто багато продуктів. Чому б не готувати з них? І це у Мальме не єдиний екологічний проект. Нещодавно в місті відкрили крамницю, де продають продукти без упаковки. Покупці приходять зі своєю тарою або ж отримують паперові пакети. У нас більше 200 продуктів, які продають на вагу і без упаковки. Крупи, бобові, паста, олія, спеції, побутова хімія. Практично все, що можна продати без пакування. Кожен мешканець Мальме усвідомлює велику мету. Місто прагне стати найекологічнішим у світі. До 2020 року планують повністю перейти на органічну їжу. Без пестицидів, синтетичних добрив і харчових добавок. А викиди від харчової промисловості хочуть зменшити на 40%. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Щорічні перегони на човнах відбулися у Бангладеш. Змагалися гребці на річці неподалік від столиці Дакки. Тисячі людей прийшли подивитися на захід. Участь беруть команди з півсотнею веслярів на традиційних човнах. Усі вони вбираються у яскраві костюми. Грибуть під супровід живої народної музики. Такі змагання у Бангладеш влаштовують вже кілька століть. Віскі за мільйон фунтів стерлінгів. За таку ціну наступного тижня в Единбурзі може піти з молотка пляшка рідкісного напою. Це віскі перегнали у 1926 році, а розлили у пляшки через 6 десятиліть. Загалом їх було 12. Утім, скільки з них залишилося, невідомо. Дизайн кожної етикетки унікальний, розроблений італійським художником Валеріо Адамі. Віскі того ж розливу раніше продали на аукціоні у Гонконгу за 800 тисяч фунтів. Якщо за цю пляшку вдасться вторгувати мільйон, вона стане найдорожчою у світі. Знахідка десятиліття. Поблизу узбережжя Португалії знайшли корабель, який затонув 400 років тому. Навколо нього розкидано китайську порцеляну, спеції у посудинах, бронзові гармати з португальськими гербом, а також мушлі куарі, які раніше слугували валютою. Тож припускають, що це було торгівельне судно, яке поверталося до Португалії з Індії. Малайзійські прикордонники затримали нелегалів, які намагаються вивезти в країну 400 екзотичних тварин. Серед них – орангутанги, крокодили, рідкісні папуги та рептилії. Такий товар прямував з Індонезії. Його переправляли на човні у пластикових контейнерах. Малайзія вважається одним із центрів незаконної торгівлі дикими тваринами. У Перу врятували двох заблукалих пінгвінів. Їх помітили місцеві жителі поблизу зрошувального каналу неподалік портового міста Чимботе.
Птахи виглядали розгубленими, а на їхніх лапах був колючий дріт. Припускають, що вони потрапили до міста з національного парку. Про пінгвінів повідомили поліції та працівникам заповідника. А поки чекали на їхній приїзд, люди навіть дали птахам імена – Кабо та Ковальський – на честь персонажів мультфільму «Мадагаскар». Це поки що всі новини на цю годину. Більше розповім вам вже о 18:40. Тоді побачимося. Гарного дня!